визнати роботу незадовільною. Хто за таку пропозицію? Прошу, голосуємо. Знову Антони за. Бігунець за. Білий. Ні. Проти. Чи як? Проти. Боги Олександр. Проти. Проти. Гайдай Сергій Володимирович. Не голосує. Гревич Михайло Михайлович. За. Грабий Михайлович. За. Гузаря Світлана Сергій. За. За. Данканич Андрій Юрійович. Проти. Проти. Данканич Василь Юрійович. Проти. Деркач Іван Семенович. За. Дешко Павло Іванович. За. За. Король Наталія Іванівна. Проти. Ліба Василь Петрович. Утримався. Лисечко Євіка Іванівна. Утримався. Малеш Валерій Базилович. За. За. Марія Лисовія Васильовна. За. Миколаївець Марія Юрійовна. За. Меденці Юрій Ілліч. За. За. Михайло Іван Петрович. За. Не спіши. Меденці за, да? Да, Меденці за, Миколаївець за. Михайло. Іван Петрович за. Мучичка Іван Ясковича. За. Пайдай Юрійович. За. Пашкуляк Артур Васильович. Пашкуляк Василь Васильович. Да. Прешев Василь Васильович. Проти. Проти. Сидор Ігор Іванович. За. Фехтов Володимир Емельович. Проти. За. Хохол Іван Васильович. За. За. Чекал Євген Євгенович. За. Шкова Сергій Андрійович. За. Проти. За 20, проти. Сім проти. Сім. Утрималось. Не голосував один, так? Так. Значить, оголошую результати. За визнання роботи незадовільної 20 голосів. Проти 7. Утрималось 2. Не голосував 1. Таким чином рішення про визнання роботи незадовільної прийнято.